Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь перший міський телеканал. В ефірі наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Ярмолінський. Сімейний конфлікт переріс у стрілянину. Вночі 13 січня до поліції за допомогою звернулася жінка. Вона повідомила про те, що п'яний озброєний чоловік вигнав її з квартири і зачинився вдома з 11-річним сином. Озброєний містянин вистрілив з рушниці у бік правоохоронців. Натомість патрульний відкрив вогонь у відповідь. Приїхавши за адресою, патрульні намагалися втихомирити сімейну сварку, проте чоловік вийшов із квартири та вистрілив у поліцейських із гвинтівки. Для того, щоб затримати озброєного дебошира, один з інспекторів патрульної поліції змушений був стріляти. В результаті буйний містянин отримав поранення та його доставили до лікарні. За фактом застосування зброї поліцейським у Криворізькому відділі поліції розпочали розслідування. Також відкрили кримінальне провадження за статтею «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Буйний криворіжець почав вести себе агресивно та погрожувати поліцейським, а після попрямував до однієї з кімнат і вийшов звідти з предметом, схожим на зброю, яку направив в бік патрульних та здійснив постріл. Згідно 46 статті Закону України про національну поліцію, один із поліцейських застосував табельну вогнепальну зброю, поціливши чоловікові в ногу. Правопорушника госпіталізовано до лікарні, його життю нічого не загрожує. Випав із вікна. Вранці 15 січня 65-річний чоловік випав із вікна 4-го поверху інфекційної лікарні. Свідком події стала працівниця буфету медустанови. Лікарі одразу констатували смерть чоловіка та викликали правоохоронців. Попередньо події кваліфікували як самогубство. Наразі співробітники поліції проводять слідчі дії, а тіло чоловіка відправили на судово-медичну експертизу. 15 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території металургійного району із вікна багатоповерхівки випав чоловік. Тіло померлого 65-річного чоловіка направлено для проведення судово-медичної експертизи. Наразі вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Співробітниками поліції проводяться слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи. Знайшли обгризаний труп. Вранці 15 січня у селищі Вирабове місцеві мешканці помітили тіло жінки без голови поблизу покинутих дачних ділянок. Про моторошну знахідку одразу повідомили у поліцію. Судово-медичні експерти оглянули тіло та зробили попередній висновок, що голову та тулуб розірвали на частини собаки. Правоохоронці оперативно встановили особу загиблої. Це була місцева 90-річна бабуся, яка пішла з дому ще 5 січня. Залишки понівеченого тіла направили на розтин для встановлення причин смерті. Як зараз ми вже розуміємо, особа загиблої – це місцева мешканка 29-го року народження. Тиждень вона вважається зниклою в безвісті. Біля тіла було виявлено багато слідів від диких тварин, ймовірно, собак, але триває досудове розслідування. Загинув у вогні. 13 січня в Тернівському районі у будинку по вулиці Адмірала Головка сталася пожежа. Полум'я охопило одну з кімнат квартири на 10-му поверсі. Вогонь знищив стіни та домашнє майно. На місці пожежі працювали рятувальники. Вогнеборці загасили полум'я, проте врятувати чоловіка, який знаходився в квартирі, не вдалося. Унаслідок пожежі загинув 36-річний місцевий мешканець. Сусіди припускають, що полум'я зайнялося через те, що загиблий зловживав алкоголем та міг заснути з цигаркою. Справжні причини пожежі встановлять правоохоронці. Сварщиком работал долгое время, но потом пристрастился к выпивке. И получается, видать, уснул сигарета, и получилось возгорание, и вот это вот все. Ну, он очень неплохим человеком был, ну, ответственным. Молодой, всего 36 лет. Загинула у вогні. Рано вранці 18 січня у Саксаганському районі сталася пожежа. Трапилось це в одній з квартир багатоповерхівки на мікрорайоні Сонячний. Полум'я охватило близько 30 квадратних метрів житла. Ліквідувати його рятувальникам вдалося за 2 години. В результаті пожежі загинула пенсіонерка. Причини займання встановлюють правоохоронці. Так, о 4 годині 11 хвилин на номер служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в багатоквартирному житловому будинку на мікрорайоні Сонячному. За вказаною адресою було направлено рятувальників
12 та 14 державних пожежно-рятувальних частин. В ході ліквідації пожежі було виявлено тіло загиблої жінки 1951 року народження. Ще одна жертва вогню. В ніч проти 17 січня в Саксанському районі сталася пожежа. Трапилося це близько опівночі в одній з квартир по вулиці Тесленка. Полум'я охопило 10 квадратних метрів житла. В результаті пожежі загинула власниця квартири. Причини займання встановлюють правоохоронці. 12.12 на номер служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в багатоквартирному житловому будинку по вулиці Тесленка. За вказаною адресою було направлено рятувальників 14, 12 та 26 державних пожежно-рятувальних частин. Площа пожежі склала 10 квадратних метрів. На місці пожежі було виявлено тіло загиблої власниці квартири. Збив та втік. 15 січня близько 7 вечора у Кривому Розі сталася смертельна ДТП. Жінку похилого віку, яка переходила дорогу в недозволеному місці по вулиці Тимірязєва, збила автівка та зникла з місця події в невідомому напрямку. За словами свідків, це був легковик Hyundai Elantra сірого або чорного кольору. Від отриманих травм 81-річна жінка померла на місці. Очевидці в аварії просять звернутися до слідчого обласного управління поліції за номером телефону, вказаним на екрані. Надійшов до школи. Вранці 18 січня у Тернівському районі під колеса легковика потрапила дитина. Сталося це біля 76-ї школи. За попередньою інформацією, 7-річний хлопчик вийшов з маршрутки та перебігав дорогу в недозволеному місці. Внаслідок чого опинився під колесами дев'ятки. Керманич Лади самостійно відвіз хлопця до 8-ї міськлікарні. У школяра медики діагностували перелам стегна та закриту черепно-мозкову травму. Дитину прооперували. Наразі правоохоронці встановлюють всі причини та обставини ДТП. После дорожно-транспортного происшествия 8.45 могу сказать, что на сейчас, на данное время, состояние ребенка стабильное, средней тяжести. Произведено УЗИ органов брюшной полости без патологии, произведены рентгенограммы черепа и левого бедра. Ребенку предстоит лечение длительное, но прогноз благоприятный. Аварія через неуважність. Близько 10-ї вечора 11 січня неподалік від зупинки героїв-підпільників у Металургійному районі сталася аварія. Водій «Жигулів» рухався в другій смузі в напрямку юридичної академії, як раптово автівка заглохла. Керманич хотів вийти та підштовхнути свою машину ближче до узбіччя, аж раптом на сусідній смузі у відкриті двері врізалася «Лада». Від удару машини розкидало по дорозі. За попередніми даними, водій «Жигулів» отримав травму живота з пошкодженням нутрощів. Постраждалого госпіталізували до реанімації «Тисячки». Три понівочені автівки та один постраждалий. 14 січня на перехресті вулиць Соборності та Петра Дорошенка сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами очевидців, водій ЗАЗу рухався на червоний сигнал світлофору і спровокував зіткнення з Міцубісі. Від удару легковик розвернуло і відкинуло на зустрічну смугу, де стояла Тойота. В результаті зіткнення постраждав водій ЗАЗу, у чоловіка розбитий ніс. Через ДТП близько 10 трамваїв були вимушені стояти у заторі. На місці працювали патрульні. Під колеса на пішохідному переході. В день 17 січня на проспекті Миру літня жінка потрапила під колеса Porsche Cayenne. За словами очевидців, молода жінка, яка керувала автівкою, виїжджала на зелене світло з вулиці Гетьманської на центральний проспект. Очевидці кажуть, старенька впала на зебрі сама. Життю пенсіонерки нічого не загрожує. Для пішохода обійшлося все забоями. На місце події небайдужі перехожі викликали медиків та правоохоронців. Саме вони встановлять всі обставини пригоди. Майже 1000 квадратних метрів обвалу. В колишньому палаці культури коксохіміків впало перекриття даху між фоє та глядацькою залою. Трапилось це ввечері 15 січня. На місці аварії працювали рятувальники, кінологи та медики. І хоча будівля вже давно не експлуатується, з-під завалів надзвичайники витягли молодого чоловіка.
Так сьогодні виглядає колишній палац культури в Металургійному районі. Зовні звичайнісінька стара покинута будівля з численними тріщинами та розбитими вікнами. А ось всередині картина набагато страшніша. Ці уламки – результати обвалу перекриття між другим поверхом та горищем. Аварія трапилася 16 січня близько 6 години вечора. На місце терміново прибули спецслужби міста. До розкопок долучилися і кінологи. Вони й починають шукати можливих постраждалих. Сюди! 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 Право. Да, да. Вперед. Вперед. Да, молодец. Дальше. Да, хорошо. Дальше. В результаті пошуків з-під завалів рятувальники дістають молодого чоловіка. Його одразу ж передають медикам. Ні. Осторожно, ручка. Внаслідок обвалу неексплуатуємої споруди постраждав чоловік 1992 року народження. Так, о 18.19 на номер служби порятунку надійшло повідомлення про обвал конструкції в колишньому палаці культури заводу «Коксохім». За вказаною адресою було направлено рятувальників 11-ї державної пожежно-рятувальної частини на двох пожежно-рятувальних автомобілях. З численними переламами кінцівок, а саме лівого стегна та плеча, закритою черепно-мозковою травмою та саднами, молодика ушпиталили до тисячки. Вчора, 15 числа, в 7 часов вечора, з вулиці Гурова, скорою допомогою був доставлений молодий чоловік, возраст 26 років, в состоянии середньої тяжкості, в результаті травми. Находится сейчас в отделении политравмы, состояние остается средней тяжести. Дальнейший прогноз можно будет оценить через 3 дня. Палац культури коксохіміків не працює вже 15 років. Проте ще донедавна об'єкт знаходився під охороною. Нагадаю, наприкінці минулого року в колишньому кінотеатрі «Сучасник» обвалився дах. Після аварії в Металургійній райраді створили спеціальну комісію для перевірки усіх будівель, де можуть масово знаходитися люди і тих, що давно не експлуатувалися. Була створена комісія по техніко-екологічній безпеці і чрезвичайним ситуаціям. И комиссия сделала такое заключение, что нужно работать по направлениям, обследовать все здания любой формы собственности на наличие и провести анализ несущих конструкций и в каком состоянии находится перекрытие потолков, маршевих лестниц, запасних виходів. Наразі співробітники поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 275 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил, що стосуються безпечного використання промислової продукції або безпечної експлуатації будівель і споруд. Обвал даху у «Сучаснику», у шкільному тирі на Інгульці, а тепер ще й в колишньому палаці культури. За останній місяць це вже третя зруйнована будівля у Кривому Розі. Потенційно небезпечних та аварійних зон для містян стає дедалі більше. Якщо минулі випадки обійшлися без жертв, то цього разу постраждала людина. Обшуки у Новопіллі. Поліцейські та прокурори провели слідчі дії у Новопільській сільській раді під Кривим Рогом. За словами голови села Володимира Мелетича, підприємство, яким цікавились правоохоронці, вже більше року як не працює. Йдеться про місцеве ЖКГ, на зміну якому створили іншу фірму. Голова сільради впевнений, з будівлі зникли документи, які не мають жодного відношення до комунального підприємства Новопілля. У хвалі написано, що зв'язано із КП «Новопілля». Це комунальне підприємство «Новопілля», яке вже не півтора роки, яке вже взагалі не працює і там немає ні одного працівника. Я задав питання, кажу, яке має відношення Новопільська сільська рада до комунального підприємства «Новопілля», якщо це разні підприємства. Документи всі, які отако, непонятно чого, що і що вони шукали. Ми відповідями не знаємо. Є тут група активістів, які непонятно, що вони хочуть, і що і мені непонятно. У прокуратурі повідомили, в результаті обшуків вилучили документацію, яка має допомогти встановити винних у привласненні бюджетних коштів, а також суму збитків, завданих державі. Про підозру поки що нікому не повідомили, але після вивчення вилучених паперів можуть полетіти голови.
у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом заволодіння службовими особами Новопільської сільської ради коштами одного із комунальних підприємств. У ході проведення обшуків вилучені речі і документи, які можуть служити доказами у кримінальному провадженні. Наразі вживаються заходи щодо встановлення осіб, причетних до вказаного злочину. Нагадаю, Новопільського сільського голову у 2016 році затримали на хабарі. Тоді правоохоронці підготували цілу спецоперацію. Підготовлена особа пропонувала хабаря посадовцю міченими купюрами, нібито за виділення земельної ділянки під садівництво. Тоді у голови сільської ради вилучили 8 тисяч гривень та 8 тисяч доларів США. Фішки, карти та купа ігрових моніторів. 17 січня правоохоронці провели обшуки в колишньому кафе в районі соцміста. В ході спецоперації знайшли та вилучили більше 10 столів для гри у покер, понад 20 незаконних гральних автоматів та рулетку. Санкціоновані обшуки провели представники Криворізької прокуратури номер 1 та слідчі металургійного відділення поліції. Обязанності ділера казино, обязанності ділера займаючи позицію спектра, гра з жетонами. Ось такі зображення. Хто відкрив ігровий заклад, правоохоронці поки не встановили. Відомо, що приміщення, в якому виявили гральне обладнання, знаходиться в суборенді. Наразі слідчі дії тривають. Криворізькою місцевою прокуратурою номер 1 здійснюється процесуальне керівництво в кримінальному провадженні за фактом зайняття гральним бізнесом. Виявлено різноманітне обладнання для грального бізнесу, а саме рулетку, столи пристосовані для азартних ігор та гральні автомати. За результатами обшуку зазначене майно вилучено. Наразі по кримінальному провадженню триває досудове розслідування і рішення по ньому буде прийнято згідно до вимог чинного законодавства. Чи не щодня у Кривому Розі горять приватні будинки та квартири багатоповерхівок? Головні причини – необережне поводження з вогнем та електроприладами. Лише за минулий тиждень у нашому місті у пожежах загинули троє людей. Не жартуйте з долею та будьте обережними. Ви дивились «Перший міський» в ефірі був на спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Ярмолінський. Зустрінемось на головному телеканалі міста.